Черничка прилетіла, ласточка стала собі щебета, ти господаря викликати. Щебечка прилетіла, ласточка стала собі щебета, ти господаря викликати. Ми прийшли вас звеселити, іменем Христа зцілити, щоб були ви всі здорові. Прийміть нас на чесному слові! Дозвольте заколядувати, щоб були ви світ багаті, щоб були щасливі, Божі, і на добрі справи гожі. Ой, ведення, народження Божого Сина, породила Ісуса Христа, Діва Марія, породила Ісуса Христа, Діва Марія. Пташки, пташки, виноградки, винові гілки, возрадується увесь світ, ще й малі. Цей вік хиткий, блаженні. Добра вістка сповіщає, що Христос вже ся рождає і спасіння всім несе. Тож прийміть, поки дає. Часи криваві та лихі собою я приношу і залишаю людям всім тяжку скорботну ношу. Ярмо на кожного кладу годин тяжких та злиднів. І вас також не омину, ви всі мені набридли. Усе, що ти на нас наслав, лихварю, я знешкоджу. І як би хто не бідував, я щастя всім пророчу. Творити дивні дива люблю та добре вмію. Тікай, лихий, пітьму століть, бо виживемо в шию. Ні за що я не відступлю. Які ж ви всі противні. Я зло могутнє вік молю, щоб ви були безсилі. Це ж мерзенне відчуття у світі з лихом знатись. Найкраще нам із вами всім у серці мати каяття. Чоловік не заздаватись, щоб чого не сталося. Господь усіх благословив, а лихо геть забралось. А ну ж тікайте звідси, лихоліття, без тебе проведемо ми століття. Нині разом співаючи граймо, царя рожденого ми всі вихваляймо. Співаймо та граймо, слава Вовишніх прославляймо. Співаймо та граймо, слава Вовишніх прославляймо. Прославляймо Бога Всеблагого, величаймо мудрість незбагненну Його, що Христос рождений з Діви Марії воплочений. Що Христос рождений з Діви Марії воплочений. Приступіть
всі до дитятка того, і радо послухайте науки його, і тоді благі думки будете мати ви повіки, і тоді благі думки будете мати ви повіки. По світу шлю я чудеса в кожну сім'ю та дім. Христос, Спаситель, небеса дають здоров'я всім. Тож будьте зцілені усі, ні хворі, ні біди. Христос дає, просто беріть живої всім води. І миру, і злагоди усім в цей день святий Різдва. Нехай Господь пошле своїм донькам і синам добра. Хай буде радості сповна, щоб кожен світлом став. І розквітала вся земля, і дім ваш розквітав. Скарбник я, в серці маю скарб, який Христос вложив. Він сяє, наче діамант, нема йому ціни. Нехай у кожного із вас такий засяє скарб, щоб світло в серці у той час сяяло, як брильянт. Полі берза стояла, щедрий вечір, добрий вечір, ой, там дівка Ганна короб дирала. Щедрий вечір, добрий вечір, ой, занесла кору аж до золотаря. Щедрий вечір, добрий вечір, ой, ти золотарю, ти слабий козаче. Щедрий вечір, добрий вечір, зроби мені перстень ще й золоточару. Щедрий вечір, добрий вечір, я золотим перстнем буду прикрашатися. Щедрий вечір, добрий вечір, золотою чарою буду частуватися. Щедрий вечір, добрий вечір, щедрий вечір, добрий вечір, щедрий вечір, добрий вечір. Живіть подовше і покраще, а ми до вас зайдемо завше. Всім вам бажаємо сердечно, щоб миру і щастя було гречно. Надійтеся лише на Бога, і прямою буде вам дорога. І бібліотеку з 55-річчям не забудьте привітати. Приї день народження забувати не варто! Будьте здорові, ми вже йдемо, йдемо. І за коляду вам дякуємо. Дай Боже ждати року нового, дай Боже ждати року нового. Ми ще повернемо додому цього. Додому, дай Боже ждати року нового, дай Боже ждати року нового, ми ще повернемо додому цього.